Обов'язки командира відділення під час гасіння пожежі. Оперативні дії проводяться з дотриманням безпеки праці і можуть проводитися в умовах високого психологічного та фізичного навантаження, підвищеного ризику, прямої небезпеки для життя і здоров'я учасників гасіння пожеж. Особи, залучені до оперативних дій під час гасіння пожеж, повинні дотримуватися вимог охорони праці та безпеки. Основним оперативним завданням особового складу пожежно-рятувальних підрозділів оперативно-рятувальної служби цивільного захисту під час гасіння пожеж є рятування людей у разі виникнення загрози їх життю та гасіння пожеж. Однією із основною і в той час невід'ємною складовою одиницею у підрозділі є командир відділення. Він під час заступання на чергування приймає автомобіль з пожежно-технічним оснащенням, засоби індивідуального захисту органів дихання, довідники джерел протипожежного водопостачання та вулиць, резервний засоб індивідуального захисту органів дихання. Після сигналу тривога командир відділення одягає спеціальний одяг і спорядження, отримує дорожній лист, слідкує за посадкою особового складу, доповідає черговому начальнику караулу про готовність до виїзду підрозділу, сідає у кабіну поруч із водієм, оголошує адресу та подає команду на виїзд. Вулиця Келицька, 53, на виїзд. За довідником уточнює розташування найближчих джерел протипожежного водопостачання. Обов'язки командира відділення під час гасіння пожежі. Командир відділення, як безпосередній начальник особового складу відділення, забезпечує його дії на пожежі. У разі виконання командиром відділення обов'язків керівника гасіння пожежі, командир відділення керує оперативними діями, забезпечує виконання поставлених завдань та слідкує за виконанням норм безпеки та охорони праці підпорядкованим йому особовим складом. Командир відділення зобов'язаний знати оперативно-тактичну характеристику району виїзду, пожежно-рятувального підрозділу, об'єкта, що обслуговується, тактико-технічні характеристики пожежно-рятувальної техніки, пожежно-технічне оснащення, обладнання і спорядження. Керувати особовим складом відділення під час виконання оперативних дій. Керувати гасінням пожежі до прибуття старшої за посадою особи, надалі виконувати її накази і розпорядження. Знати оперативне завдання свого відділення і караулу, довести його до кожного підлеглого. Забезпечити правильне і точне виконання підлеглими наказів, команд, розпоряджень і сигналів. Контролювати дотримання особовим складом відділення та особисто дотримуватися правил безпеки праці. Підтримувати зв'язок зі старшою за посадою особою, своєчасно доповідати про зміну обстановки на ділянці роботи, необхідність забезпечення пожежно-рятувального автомобіля вогнегасними речовинами та паливомастильними матеріалами, забезпечити ефективну роботу техніки, вміти працювати з радіостанцією, знати правила радіообміну, дотримуватися їх особисто та вимагати цього від підлеглих, надавати домедичну допомогу постраждалим. Під час оперативного розгортання командир відділення зобов'язаний забезпечити оперативне розгортання відділення в найкоротший строк, вказати особовому складу відділення розташування найближчих джерел протипожежного водопостачання, напрямок і способи прокладання рукавних ліній, місце встановлення розгалуження, кількість і вид стволів, позиції ствольщиків, місце установки ручних пожежних драбин, слідкувати за правильністю установки ручних пожежних драбин, доповісти старше за посадою особи про виконання оперативного розгортання. Під час розкриття та розбирання конструкції командир відділення зобов'язаний визначити для виконання робіт з розкриття та розбирання конструкції необхідну кількість особового складу, забезпечити його відповідним інструментом та обладнанням, повідомити мету, місця та обсяги робіт, які мають бути виконані. Вказати підлеглим місце для розміщення розібраних конструкцій і матеріалів. Виставити постового поблизу місця скидання з висоти конструкцій і матеріалів. Організувати знеструмлення електромереж і електрообладнання та відключення газопроводів, що знаходяться на місці проведення робіт. Забезпечити виконання особовим складом правил розкриття і розбирання конструкцій, не допускаючи пошкодження несучих конструкцій та завалювання. Слідкувати за поведінкою несучих конструкцій та дотриманням підлеглими правил безпеки праці.
Під час евакуації матеріальних цінностей командир відділення повинен вказати особовому складу послідовність проведення робіт, шляхи і місце розміщення евакуйованих матеріальних цінностей. За рішенням керівника гасіння пожежі, командир відділення може призначатися помічником начальника тила. Виконуючи обов'язки помічника начальника тила, командир відділення зобов'язаний зустрічати підрозділи, що прибувають до місця пожежі, вказувати керівникам підрозділів, що прибувають, місце розташування штабу на пожежі, передавати накази керівника гасіння пожежі, начальника штабу, начальника тилу щодо розміщення техніки на місці події, та встановлення пожежно-рятувальних автомобілів на джерела водопостачання. Під час несення дозорної служби відділенням на місці ліквідованої пожежі командир відділення зобов'язаний організувати безперервне спостереження за місцем ліквідованої пожежі, тримати в постійній готовності засоби гасіння, повідомляти про виявлення осередків горіння, пункт зв'язку частини, оперативно-координаційний центр та вживати заходів для їх ліквідації, здійснювати повернення відділення до місця постійної дислокації за наказом посадової особи, згідно з розпорядженням якої організовано дозорну службу на місці ліквідованої пожежі, повідомити адміністрацію об'єкта про від'їзд відділення.